Та мені неудобно. Не хоче балакати. Короче, я нажму... Сыреве, я нажму вам приглашение, а вы, если хотите, добавляйтесь. Как ты, котик? Я нормально. Добавиться, я злякаюсь. Може, він не може балакати, а? Пиши матюками, Сыреве, я пойму так быстрее. Матюками. Ёб твою мать, блядь. Наполовину мой и обернулась птицей. Томас. Здрасте. Здрасте. Вы к кому? Мы доставка. До кого? До Гова. До чего? Гова. Это к кому? Сам был. Доставка? Да. Чего? Ребята, я сейчас... Вы сам был тиктокер? Ну, вообще, да. А можно с вами сфоткаться? Сфоткаться можно, только я в эфире. Ничего страшного. Ну, доставайте телефон, сфоткаемся. Это вы с улицы, что кричали? А це ви нам відповіли? Та це ж я, да. А чого ви? Ти ж шутив. А чому? А довго ви вже стоїте? Та вже довго, да. Не так сильно. Ви будете? Я вже сфоткав. А, ви самі з собою, я понял. А як ви зайшли? А чого ви кричали? Кричав, тому що розвлікаюсь. А що? А ви що кричали? Ми, тому що ми підтримуємо Шахтер. Це що таке? Футбольний клуб? Да. А ви пам'ятаєте, на що ви відповідали? На що? А що ви кричали нам? Щоб ви зайшли в 68-му квартиру. Ні. Що ви кричали з балкону? Іди сюди, кричав. А чому ви не вийшли? Ну, молодці, прийшли, ребята. Ну, ви шутки розумієте? Ні, це не такі шутки. Я шутки мы не понимаем, потому что мы сами с Донбасса, поэтому, блядь. Ну, Ми за Шахтер. ну молодці. Кричали, подойдіть. Вас дійсно дуже гарно.